Всім привіт, ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника Новодворське. Це настінний світильник для ванної кімнати. Є тут відповідний підвищений захист від пилу та вологи, ступінь захисту IP44. Основа металева, колір матове золото, плафон в формі кулі діаметром 12 см, це білосніжно-біле матове скло. Світильник на одну лампу, патрон G9, кераміка, максимально допустима потужність лампи 25 Вт. З таким чином знімається плафон, тобто тут різьба. Немає обмежень по розміру лампи, лампа купується окремо, я встановив LED-лампу, така споживає 7 Вт, видає приблизно 50. Я світильник підключив, ось так він виглядає увімкненим. Освітлює він дуже добре, приблизно ось так він буде на стіні. Можна так розташовувати його, можна так, як кому більше сподобається. Я б насправді таку модель навіть розглянув як стильовий світильник. Це було б оригінально, так незвичайно б це виглядало. Плафон не по центру знаходиться, основи такий зміщений. Тому раджу замислитись над таким використанням цієї моделі. Кріпиться щільно до поверхні за допомогою такої круглої монтажної планки. Діаметр цієї чаші 10 см. Діаметр планки 7,5. І є два отвори для встановлення. Вимикача на корпусі немає, тому вимикач має бути виведений окремо на стіні, так само, як для стильового світильника. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.